старості літо нещастя, що нема коли вам і добрини сказати. Все, кінець світу. Можна прощатися світлими днями і темними ночами. То треба ж було таку благословенну годину з ума зійти. І хто би міг подумати, і хто би міг узріти, га? То в страшному сні таке не насниться, не приверзеться. Ой, ви думаєте, через кого це я? Правильно, через сусіденьку мою Любу. Кілком її вежі в боки, через чортову палашку. Ви питаєте, що ж то сталося? Ой, і не питайте, і не мучте мою сиву мудру голову. Палашка сказилася. Що? Ви не вірите? Кажу ж вам, а не зійти мені з цього святого місця. Сказилася. Вся. Ой! Чому це ти мене перед людьми отаку всіляку вихваляєш та приподносиш? Та я, як щось хочу, то сама себе приподнесу. О, бачили, бачили? Я ж вам правду казала. Слаба на голову. Та цю красу. Як де передибаєш поночі, то і ноги можна відкинути з переляку. Ти, сусіденько, якась зовсім несучасна, як то з минулого століття, наче шашик тебе точить, а трухляв на себе так і сипле, так і сипле. Смири, трухляв? Так сипле, наче з рукава. А ще коли свого пащікуватого ротика не закриєш, то балує, наче чорна сад. Твої чорної причорної печі. А ти чого до моєї печі взялася? Та в мене спідниця така чорна, а в хаті піч вся в півниках, а не в сажі. Ти би на своє піч гляділа. А то жондочки, на що люди то глядять? На то я пам'ятаю. Ти цілу зиму криві боки вилежуєш, а далі тільки праведних людей і посхудиш. Ото своїм карканням і весни не побачив. А що я маю бачити? Хіба окрім того, що палашка на старості літ того звихнулася? О, любоньки не дадуть збрехати. Та ти хоч у вікно свого дзьоба вистромила, га? Чи ж я тобі як зазволенька? Як ворона. Своїм карканням і весни не побачив. А воно ж наньки сонечко гріє, небо голубіє, зі стріпі капли. А серце тьохкає, весна, а може моя душа квіє? Ахо, бачу, бачу, як ти все зацвіла та перецвіла. Аби не зів'яла. Ось ти, Баразко, хто? Я хто? Та мене усе село знає. Баба я, Баразко, найправедніша у світі баба. Ти не баба. А хто? Ти ще ляпни своїм задрипаним язиком! Що я, дідьма? Ти мене вчити будеш? І я. І ти? Я? Жінки? А жінка, це звучить наче весна. Люди добрі, на цій сцені ви такого ще ніколи не бачили. Свят, свят, свят. Відразу дві весни зібралися. А в залі, поглянь. Скільки в залі дівчат, жінок, бабусь, стільки і весел. У кожної в душі сьогодні весна. Зі святом вас, дорогий!